Державний прапор України – символ національної єдності, державотворення, історії та сьогодення. У 18 столітті козацькі прапори війська Запорізького часто вироблялися із синього полотнища, із лицарем в золотих шатах, із золотим орнаментом. У 1948 року українська Галичина використовували синьо-жовтий стяг в якості національного прапора. В 1917 року, 1921 роках, під час Української революції, цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки і Української держави. В 1991 року, після розвалу Радянського Союзу, цей прапор де-факто використовувався в якості державного стягу Незалежної України. 18 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим стягом статус офіційного прапора країни. Подивитися, як прожили 25 років незалежності ми, громадяни України та в цілому наша держава. Сьогодні ми, як ніхто, відчуваємо, що таке незалежність України. Історично так склалося, що кожні 10 років Україна проходить якесь випробування. Сьогодні, коли на Сході йдуть військові дії, ми проходимо одне з найважчих випробувань нашої держави, яка склалася на її молодому, але вже доволі поважному шляху. Сьогодні, коли на Сході наші побратими обороняють наші кордони, вони обороняють не лише кордони, вони обороняють нашу незалежність. Незалежність України 25 років. Є багато чого зроблено, але є багато того, що ми ще плануємо зробити разом з вами. Сьогодні кожен українець усвідомлює, що таке незалежність. І незадаремно статистика 1991 року співпадає з сьогоднішньою. Скільки українців підтримують незалежність України як самостійної держави? Що в 91-му році на рівні 90%, що і сьогодні – Кожен дев'ятий громадянин 90% усвідомлює, що незалежність України є. Незалежність України буде. І всі ми на своїх робочих місцях, в сім'ї, в побуті, ми дбаємо про те, якою буде наша держава. Про те, якою буде наша держава завтра, в якій державі будуть жити наші діти. Тож сьогодні, вітаючи вас з 25-ю річницею Незалежності України, бажаю вам, бажаю нам, бажаю всім мільйонам українців, щоб наша українська держава відбулася як незалежна, європейська, цивілізована країна номер один в світі. За високий професіоналізм і відданість справі, вагомий особистий внесок. Музика.
указу президента України від 8 травня 2015 року за виявлені в захисті державних інтересів, особистості, мужності і відвагу, зміцнення обороноздатності та безпеки України державною відзнакою, медаллю захиснику вітчизни нагородити сержанта Теренту Івана Августиновича, військовий комісар Виноградівського районного військового комісаріату, підполковник Василь Сергійович Зубатов. Слава народу України!